перед навчанням нам розказували, що от мінують все підряд. Там і іграшки, і техніку, і, там, і телефони, ну абсолютно так, все. Але ремонтують ще 200 грам тротила, щоб наверняка все зробило. Тобто, помічали ці тропи, щоб люди потім могли самостійно на позиції мінятися. З нами сьогодні молодший сержант Кум. Вітаю вас, друже. Так. Що вам з географії, де вам довелося воювати, запам'яталося найбільше? Які місця тут, в Україні? Ну, часом Яр. Тобто там ми заводили групи біля водохранилища в посадку. Тобто там дуже багато, вже 200-х. Тобто це ми там через них ходили, виходить. І заводили людей на позиції. Це вже там перед самою дамбою, там вже, ну, на самій дамбі вже сиділи, так сказати, ворожі війська. Ну і там обстріли таке постоянні. Тобто дрони постійно літають туди-сюди. Тобто вони друг друга міняють. Вони не улітають взагалі і коректують вогонь. Тобто ходити там дуже складно. Так, іменно. Ви були таким, ну, по суті, це робота як провідника, що люди вам довіряють своє життя, своє здоров'я. Ну, так, що відчуваєш, от, коли ведеш групу людей, які вам повністю довірилися? Та я навіть не знаю, так. Йдеш просто так, чим подальше від них, щоб вони йшли, ну, на розстоянні, щоб... І дивишся просто собі під ноги, щоб не було ніякий там розтяжок, мін, такого всякого мінозагороження, щоб не попасти, і люди не вийшли на них. Все обходили, шукали, там, знаходили нові тропи. Тобто показували, записували це все, куди можна ходити, щоб потім люди помічали ці тропи, щоб люди потім могли самостійно на позиції мінятися. Ну, це така основна була робота. Ну, ваша робота, крім того, що вона небезпечна, вона вимагає дуже серйозної фізичної підготовки. Вам доводиться витягувати міни і носити їх на собі, причому часто за лінією фронту. От. Да. Ви мали до того якийсь спортивний досвід фізичний до війни? Ні. Тобто ви зараз все це здобуваєте? Так. Комбат приносив сьогодні такий документ. Значить, там заняття кросфітом. Він хоче, щоб, значить, всі бійці його батальйону були фізично підготовлені. Ви теж займаєтесь цим всім? Тобто так. Робите це заняття? Так, так. Ну, якщо немає виїзду, то да. Тобто, коли знаходимося на місці, то займаємося. А коли ні, то займаємося там. Помагає оце фізичне навантаження зняти таку психологічну нагрузку з лічення? Ну, я б сказав, так. Да. Ну, мені допомагає, не знаю, як кому допомагає. А що вам з цього, з цих занять найбільше до душі самому? Ну, там, я не знаю, да, там різні вправи завжди, ну, кожен день нові. Тобто, якби не якби повторювалися, тоді там щось може бути, запам'яталось більше, а так. Ну, міняють кожен день нові вправи, нові заняття. Ну, і на всіх не участвую, так як виїжджаємо. А скільки от вам в середньому доводиться, коли йде бойовий вихід, проходити на ногах за день, скільки проходити? Ну, смотря яка задача, в якому районі знаходимося, де можна під'їхати ближче, де ні. Ну, і 5, і 10, і до 20 кілометрів. Може бути. Да. І це все з навантаженням? Ну, так. Да. Тобто щось несете на собі завжди? Скільки може нести на собі сапер на виході кілограмів? Ну, якщо там теж залежить від відстані, яку треба пройти. Да. Ну, саме так, щоб можна було взяти, допустимо, якщо брати протитанкові міни, якщо далеко йти, то тільки дві штуки. Угу. Якщо недалеко, можна взяти. Це скільки ваги приблизно? Ну, одна міна важить 10,5 кілограм. 10,5? Так. Да. Тобто ви несете 21 мінімум. Це тільки міни? Так. Ну, якщо сказати, якщо велика відстань, то тільки дві. Якщо недалеко, можна брати чотири. Тобто, по-різному буває. Так само, там от є, допустимо, землі, ми можемо там, ми споряджаємо їх в сумки, можемо брати 4-6 штук. Тобто, в такому. Вона там весни теж 5 кілограм, то їх можна брати більше. Ну, опять же, теж від всього відстані залежить. Скільки там, щоб міг донести, а не по дорозі кидати. Якщо підрахувати, скільки ви вже за свою кар'єру поставили мін приблизно?
Не знаю. Ну, ми говоримо про тисячі, сотні, скільки, може бути? Та тисячі вже, не. Уже? Да. Уже? Да. А зняти, скільки вам довелося зняти ворожих мін? Ну, ворожих тут мало попадало. Тут противотанкову знімав, під якою був сюрприз, вона взривалася, ну, здетонувала сюрприз і сама міна. Ну, ви її тягли, я так розумію. Да. Кішки. Так. Угу. Ну, таке там ПМНки протипіхотні їх просто переносили. Ну, і на територію в себе забрали, і до них і перенесли. Туди, да. Такий сюрпризик. Так. Да. Тобто в себе забрали, бо у нас там люди ходять, а їм занесли поставки. От росіяни, вони особливо винахідливі, от ви самі сказали, сюрпризи любить і подібне. Чому так? Їх цьому вчать? Чи це така, я скажу, їхня природа така, такі подляни робити? Ну, якби це ще вчилося всього не в Совєтському Союзі, тобто тоді так воно, вони були, це все, якби всі програми були однакові раніше. А зараз у нас такого вже немає, а от вони це так і продовжуються. Культивують? Так. Да. Вони плюс до того, щоб було точне спрацювання, вони до міни ловушки, виходить, примотуючи 200 грам тротила, щоб наверняка все сработало. Тільки підняв і все, і все сработало. А щось таке особливе з замінованого, що це могло б бути? Ну, от, стикається інколи там, дитячу іграшку там замінують, пральну машину, щось, от, щось таке у вас було? В біографії цікаво. Тут ні, тут такого не було. Угу. Я про таке чув, тобто, ну, перед навчаннями нам розказували, що от мінують все підряд. Там і іграшки, і техніку, і там і телефони, ну, абсолютно так, все. Але ну, тут в нашій зоні відповідальності не попадало такого. Ну от бачите, щось вони таке особливе придумують. А хто у вас такий найбільший придумщик у вашому підрозділі? Хто любить щось таке, якесь цікаве ноу-хау придумати? Ні, ми таке не такі? Придумуємо. Ми таке не придумуємо. Нам ж не можна. Ну так. Да. Ні, ну мається на увазі для них щось таке особливе покласти. Подаруночки. Ну так, придумати це не проблема. Не проблема? Ну, да. Головне це реалізувати. Да. Що для вас найголовніше в підрозділі, в якому ви служите? Що б ви сказали? Чим він відрізняється особливим від інших? Та я навіть не знаю, як сказати. Ну як, у нас, ну, колектив нормальний. Всі якби дружно виїжджають, якщо от що. Приїхали всі разом працюють, тобто немає такого там, той там сидить, той десь там за деревом сховався, той. Вийшли, відпрацювали і спокійно уїхали. Так само от їздили, були в Серебряному лісі, то теж там, ну там все так, по темному вийшли, постійно відпрацювали, і виходимо, тому що щоб і не заказувати до наші позиції, якби щоб ніхто не побачив, і щоб не було обстрілу. Ну, якщо побачив, то звісно буде обстріл. Тобто, що все, ну, всі хлопці прийшли зразу, розбігли, зробили і ушли. Тобто це саме головне. Я бачу, що хлопці на відведенні йшли з ракетками для настільного тенісу. Що ви взагалі для релаксу любите? Фільми, музику, спорт чи щось інше? Книжку можна почитати? Фільми подивитися можна, але це якби фільми можна було б дивитися, якби не время було. Так. А так забіг в соцсеті на пару минут, да і все. А соцсеті що ви там? Інстаграм, Фейсбук, що ви дивитесь? Да. Фейсбук. В основному. Інстаграм теж. Ну і Тікток куди. Є щось таке, що вас дратує? От щось от люди пишуть там в соцмережах, наприклад, там питають. Чому там наступ іде не так швидко, чи, наприклад, коли вже ми захопимо Москву? Є такі якісь речі, які отакі у вас викликають роздратування? Ну, таке звертати увагу, ні. Ніяких нервів не хватить. Ні. Тобто, пишу, де пишу таке. І ж не навчив все одно. Що відбувається з людиною цивільною, яка приходить за декілька місяців, приходить в армію, за декілька місяців вона вже стає іншою. Що найголовніше міняє? Що у вас помінялося в характері? Та я не знаю навіть. Мені кажеться, більш спокійний став.
Ви стали більш спокійними? Да. Це унікально, ну, як правило, людина навпаки більш дратівливі. Наоборот, якби. Все сработало наоборот. Тобто ви такі на ровному постійно, да? Такі. Ну, якби да. Все хорошо, все джаз, нічого воєнного. Да, все нормально, да. Ну, я ж кажу, теж ж, опять же, ну, все набирати, це все, що відбувається вокруг. Теж можна і умом тронутися. Чого вам найбільше бракує з цивільного життя? Не знаю, може там коханої жінки, там, ну, сімейні. Кухні, щось такого. Ну, жінки, діти, мама. От. Оце? Так, да, все. За цим сумуєте, мабуть? Друзі, понятно, але в основному це жінка з дітьми, мама там, так от, ну, родичі. Як часто ви їм телефонуєте? Ну, так-то кожен день, буває навіть два рази в день, три. Mm. Тобто, ну, так кожен день є зв'язок. Mm. І хіба що бувають моменти, коли десь виїхали, а зв'язку немає, то це може бути там два-три дні перерив, що не дзвонив. Перед цим попереду, що може не бути зв'язку, то тобто, щоб не переживали, то не дзвонив, буває там 3-4 дні максимум, таке, що було. А так, ну, взагалі кожен день. Є зв'язок. Ну, це найголовніше, правда? Знати, що тебе чекають. Так, звісно. І вони знають, що. Ну, так. Да. Чоловік захищає їх в тому числі. Ну, тоді ти розумієш просто, що ти тут робиш. Що для, ти робиш? Для чого? Для них. Для них. Да. Правда. Це правда, куми. Дякую вам, друзі, за вашу роботу і бережіть себе.